Понеділок, 25 травня на календарі. На студійному будинку маємо 19 годину. Що ж, громадське інтерактивне телебачення продовжує свій вечірній ефірний марафон. Шановні телеглядачі, ну що ж, цим понеділком ми розпочинаємо останній тиждень весни. Уже в наступний понеділок. Обіцяють, нібито літо буде. Ось, власне, ну кажуть, що в понеділок ніякі важкі справи і складні не починаються, тому вирішили і ефір зробити сьогодні такий лайтовий і трішечки помандрувати, враховуючи, що живемо в умовах карантину, далі ніхто в нас його не переходить, ми на другий етап послаблення умов карантину, і це унеможливлює поки що наші якісь мандрівки, подорожі, навіть елементарні вилазки на природу для когось. Тому будемо робити це віртуально, принаймні будемо дізнаватися, як це правильно, якісно зробити у професіоналів. Мандрівник Олександр Адилін сьогодні в гостях у студії громадського інтерактивного телебачення. Здравствуйте, Андрію. О, перепрошую, Олександре. Даруйте. Добрий вечір. Отже, Сашо, ви знаєте, для мене слово мандрівник чомусь асоціюється, напевно, із, знаєте, з бардом. Це людина з бородою, в'язаній такій шапці, светрі в'язаному, одесь просто так. Тобто ви для мене зламали такий стереотип, як має виглядати мандрівник. Я розумію, це можливо десь з мого дитинства, але скажіть, будь ласка, що таке мало відбутися в житті людини, щоб була отака натяга і непосидючість, що кудись хочеться весь час іти мандрувати, шукати, відкривати? Десь я читав теж якогось мандрівника відомого, що мандрівниками не народжуються, а стають. Ага. Але ну, я цієї версії не дотримуюсь, тому що я навпаки вважаю, що мандрівниками саме народжуються. Угу. Ну, я не кажу, що я знав 6 років, що я мандрівником буду, і до 30 років я навіть про це не думав. Я в 29 років, здається, пішов тільки свій перший похід. Uh-huh. І так склалося, що перший похід зламав щось мені всередині, в кращу сторону. Світогляд мій дуже змінився. Ну, і це потім поступово все збільшувалося, збільшувалося. І якби про те говорив, що мандрівниками все-таки народжуються. Це від народження, напевно, закладена якась така тяга до подорожів, до зміни обстановки постійної. І а до цього, до 29 років, ви як той казковий персонаж, який 30 літ і 3 роки пролежав на печі, а потім став, так? Я розумію, щось схоже? Щось схоже. Ну, я з дитинства дуже любив кудись їхати, подорожувати, але я, ну, в той час я не знав, що мандрівник – це може бути професія, не хобі або відпочинок, що цим можна заробляти, що це може бути основний вид діяльності. І навіть подумати не міг в той час, що мені завжди, кажу, подобалось кудись іти, їхати, але це були такі не… Це були туристичні поїздки. Uh-huh. Тобто я все життя їздив кудись там на якийсь вітязь, на відпочинок, там з батьками, з друзями, компаніями. Це були туристичні такі поїздки такого формату. А в 29 я тільки сходив в перший похід, як я говорив, і потім я вже дізнався, що це може бути основний вид діяльності. І круто. Круто. Ви знаєте, я, наприклад, ніколи не задумався про те, що мандри можуть стати не лише улюбленою справою, але ще й таку можливістю заробітку, прибутку, тобто основний вид діяльності. Ну от до цього ми сьогодні ще повернемось обов'язково, і сподіваюся, ви не проти будете поділитися секретами, яким чином можна і мандрувати, і заробляти. В мене є маса знайомих, друзів, які люблять мандрувати, для них дискомфорт викликає, коли подорож відбувається в купе вагона чи, наприклад, в якомусь люксовому автобусі. Вони люблять мандрувати автостопом, вони люблять ніжками ходити, вони не люблять зупинятися, наприклад, в готелях, в кращому випадку це хостел, а в ідеалі це якась палатка під відкритим небом. Але всі вони, от їх поєднує те, що от оця тяга до мандрівок, подорожей, в них
ну, напевно, з віку десь 16-17 років. Це, знаєте, цей саме бунтівний період в молодих людей. От вони звітом почали, тому що я от просто пригадую, це десь кінець, друга половина 90-х років. Ми сиділи великою гучною компанією, і двоє хлопців, от просто, вони без нічого. Там, здається, в них і кілька цигарок на двох було всього-навсього. І вони пішли в Львів. От просто вони сиділи, і от спонтанно вони встали, що ж ми говорили, вони встали, пішли, вони дійшли, вони прогулялись. Кілька днів в них пішло на те, щоб доїхати, погуляти по Львову і повернутися до Луцька. Але потім це повторялося неодноразово, і, наскільки я знаю, зараз у них і родини. Але оця от тяга до подорожей, до мандрів в них лишилася до цих пір. От. Чи не запізно ви почали мандрувати? Можливо, запізно, але є люди, які пізніше починали, є такі люди, які в такому ж віці починали. Ну, думаю, що не пізно. Угу. Ну, мені теж здається, що, власне, подорожувати нічого, ніколи не пізно. Да, це ніколи не подорож, пізно. Подорож – це в своїй мірі навчання. Угу. Це дуже таке навчання, тому що ти не за книжкою сидиш, ти спостерігаєш життя інших людей в інших містах, в інших країнах. Ти спостерігаєш за природою. І сидиш десь вночі біля багаття і дивишся, там як річка біжить, і такі думки розумні всякі в голову приходять. Це своєрідне навчання. Я за 7 років подорожі навчився, певно, більше, як за 10 років школи, рік університету, місяць технікуму і так далі. Олександр, де вже побували? За межами України де були? В такому форматі, як я зараз подорожую, з автостопом, з рюкзаком, з снаметом, поки що тільки Україна. Тільки Україна? Тільки Україна. А чи можете сказати, що обійшли всю Україну? Ні. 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 Де ще не були? Де, де ще крапочки на мапі багато немає? Багато не був. Ну, всю обійти, не кажучи про світ, навіть всю Україну, щоб обійти, певно, життя не вистачить, щоб побувати всюди. Ну, є там якийсь список, там, 10 визначних місць України, там 20 замків, там 7 чудес України. Ну, це такі більш туристичні маршрути, туристичні місця, і я, звичайно, їх відвідую отак більш для галочки. Це так, як Говерла, на яку піднімаєшся для галочки, ну, найвища точка України. Ну, там для проформи, подають да? Медалі за покорення Говерли, наливають каву, шампанське, кричать «Ми дійшли!». Ну, на горі нічого цікавого. Поряд є Піп Іван Чорногірський, він, як на мене, набагато цікавіший. Ну, скажімо так, в мене поки що планка – це піднятися на Хом'як. Бо до Гука пішки дійшов, тепер, ну, там поруч і Хом'як, то я думаю, десь, якщо дозволить карантин, то десь ми з родиною такі виремося. До речі, ви знаєте, від професійних мандрівників, до категорії яких належите ви, я чув неодноразово таку інформацію, що якщо ви приїжджаєте чи в іншу країну, чи навіть в інше місто України, і хочете його побачити справжнім, побачити справжніх людей, справжні якісь цікавинки, ніколи не ходіть по туристичним маршрутам, по цим визначеним, рекомендованим маршрутам. Ви також притримуєтесь такої думки? Так. Я, звичайно, заходжу на такі місця побачити, але паралельно з тим мені більш цікавіше зайти десь в якийсь двір, який мало хто заходить, зайти в якийсь підземний перехід. Які там тільки місцеві ходять, бо там страшно, темно і брудно. От, поспілкуватися з місцевими людьми. І, ну, скажімо так, якщо взяти велике місто, великі міста, вони, напевно, всі схожі, всі однакові в Америці, в Росії, в Україні. Це торгові центри, багато світла, ресторани, джипи в кредит, там, Пафос, понти. Так. А чим далі від цивілізації відходиш, тим люди добріші, простіші. Багато раз таке було, що навіть я не зупиняв машини, самі зупинялися підвозити. Дуже багато раз таке було, я питаю людей, води нам брати, прошу, мені кажуть, а ти їсти маєш, давай ми тебе покормимо, а де ти ночувати будеш? Та кажу, там, в лісочку, біля річки. А й то ж, у нас є місце, у нас ночує, наш тобі тоді, що туди підеш. Тобто запрошують люди самі. Не бояться. Чим далі виходиш від цивілізації, від великих міст, тим люди простіші, добріші, розказують, підказують, навіть самі пропонують допомогу без запиту якогось. А якщо взяти такі місця, от, ще пізніше, може, до цього повернемося, забіжу наперед, трошки організував свій туристичний клуб, який назвав Луцький клуб вільних мандрівників, і в рамках його роботи організував поки що тільки одну, карантин заважав, зустріч з мандрівником
Ну, я взагалі хочу зібрати Луцьку, провести таких ряд зустрічей з мандрівниками відомими, більш відомими, менш відомими з інших міст, з інших країн, щоб вони розповіли про свої подорожі. І от першим таким мандрівником був Олександр Волощук з міста Чернігів, письменник, мандрівник. От і він заїхав автостопом в Магадан, з Чернігова. Нічого от, собі. І він їхав в тих місцях взагалі, ти йдеш по дорозі, машини їдуть тобі на зустріч, ну там такі є місця, що машина може проїхати одна в три доби. Ти йдеш по дорозі, машина їде на зустріч, зупиняється, бо це такі місця, ну людина треба допомогти, пропонує їжу, якщо маєш. Один з водіїв побачив, яке на ньому взуття, каже, ти в цьому взутті далі не дійдеш, подарував йому черевики, хтось подарував бушлата теплого, якби от такого плану. Ви знаєте, Олександре, вам я порадив би познайомитись. Можливо, ви і знайомі. Є в нас в Луцьку, тут далеко бігати не треба. Надзвичайно цікава людина, Альберт Букшин. Він був у нас неодноразово в цій студії. Він побував в багатьох точках України. Це мандрівник, в якого мандри просто в крові, і в нього в запасі є надзвичайно багато цікавих історій і випадків життєвих, власне, пов'язаних з мандрами. Тому рекомендую познайомитися людину, потоваришувати. І наскільки я знаю, він також організовує постійно якісь походи, якісь цікаві зустрічі. Тому варто було б, ну, значить, глядачі, хто постійно дивиться громадське інтерактивне телебачення, вони Альберта пам'ятають чудово, його розповіді, і деякі з розповідей, я пам'ятаю, навіть слухав, затамувавши подих, і боявся, яка ж буде розв'язка вже в результаті. Повернемося все-таки до ваших подорожей. Скажіть, будь ласка, а що, власне, в 29 років вас змусило покинути зону комфорту і податися в мандри? Я в той час ще був, як всі люди, працював на роботі з 9 до 6, там, чекав відпустку раз рік, щоб кудись поїхати. І був у мене такий колега по роботі, Толік, і мене все агітував, Саня, йдемо на рибалку. Кажу, Толік, на що нам та рибалка? Йдемо в бар, сядемо, поп'ємо пиво, чи ми будемо десь лазити по корчах з тими удочками? Ні, йдемо на рибалку. Це була весна, квітень місяць, 16 квітня, якраз було, пам'ятаю, як зараз Свердна неділя, 16 квітня 2011 року. Йдемо на рибалку, ладно, я зламався, йдемо на рибалку. Пішли ми на рибалку. В межах Луцька я зловив невеличку щучку і став рибаком. Але ловили ми на спінінг, а спінінг — це такі відловлі, коли треба ходити. На місці не стоїш. На місці не стоїш. І в основному ми ходили по стилю. От від Луцька з парка починали і в сторону Крупи, в сторону клініків ми йшли. Ходили, так ціле літо відходили. Я кажу, слухай, Толік, так гарно біля Луцька, до якихось 10 кілометрів, такі красоти. Давай сходимо в похід на Хріники пішки з Луцька в Хріники. Давай, це була вже, рибалити я почав весною, це ми так до осені доходили. Вересень місяць був, каже, давай, весною йдемо в похід. І це була субота. В понеділок ми зустрічаємося на роботі і одночасно кажемо, ідемо вже, не будемо до весни чекати. Осінь тепла була. І так, 23 вересня 2011 року ми пішли в перший свій похід з Луцька в Хріники. І буквально в першу ніч отут все помінялося. Це багаття, ці звуки природи, ці аромати, ця річка, ви на березі спали. Ну, я розумію, що романтика, так? От багаття, там, палатка, зорі, не річка. Не було палатки. Не було? Не було. Ні палатки, ні спальника, нічого не було. На керематах? Керемата не було. Та й керемата? Армійський плащ-палатка. Ага, нічого собі. Да, екстремал, ви екстремал. Ну, от це тоді було, це тоді так було. Ну, бачите, оце, наприклад, якщо на день-два вирватись, я думаю, що це для багатьох запам'ятається, хороша пригода, в першу чергу. Але все-таки, ну, ми звикли до комфорту, щоб все було поруч, щоб ногам було тепло і сухо, щоб, даруйте, і кухня під боком була, і ванна з туалетом, щоб все було під боком. А я от просто, от мені складно зрозуміти, от ви відмовляєтесь свідомо від цього комфорту, коли йдете мандрувати. От, власне, це сенс вашого відпочинку, так я розумію? Це вже не відпочинок, це вже філософія життєва, це спосіб так. життя. Сучасне спорядження дозволяє теж створити собі досить комфортні умови. От, ну і, як я казав на самому початку, що мандрівниками все-таки народжуються. Тому що я не тільки в мандрах, я вдома вже 9 років сплю на підлозі, на корематі.
Я їм... Це у вигляді тренування? Мені так зручно. Так зручно? Мені так зручно, мені так добре. Я коли їжджу на літом на до бабульки своє в село, я сплю на вулиці. Отак, з ранньої весни до осені. Мені так добре, я люблю, коли свіже повітря, коли небо над головою, коли там щось ще родить, співає. Я вже багато років вдома майже не користуюсь виделкою, я все їм ложкою. Угу. Тобто це дійсно, це життя філософія, це світогляд, це спосіб життя. Все такими дрінками народжуються, не стають. Тому що це мені комфортніше в таких умовах, ніж в квартирі. От, власне, що я хотів ще запитати, чи не трапиться таке, що стіни рідної квартири почнуть просто тиснути на вас, і ви відмовитесь взагалі від проживання, вже станете, як же це називають, людина світу, так? Громадянин світу, от, громадянин світу. Так. Може таке трапитись? Може. Не може, воно трапиться. Просто якби... Можливо, все зразу так взяти і кинути і піти десь. Там, можливо, так потрошечки, поступово розширювати. Чому я подорожую досі Україною? Тому що ну, так мені було спочатку зручніше, потім я десь прочитав, що так навіть правильно. Тобто від точки, якої ти живеш, маленьким колом ходити, подорожувати, дивитися. І з кожним разом це коло ще розширювати, розширювати. Так ти здобуваєш більше досвіду, і тобі так простіше з людьми спілкуватися, стаєш комунікабельніше, десь поїдеш далі. Інші країни, яких ти мови не знаєш, яких традицій не знаєш. Скажіть, будь ласка, ну от ви кажете, є рекомендації так, для початківців, мандрівників. А наскільки вони є дієвими? Чи все ж таки, мені здається, практика в цьому випадку це найкраща школа? Практика, але є рекомендації досить дієві. Досить дієві рекомендації. Є такий мандрівник російський Антон Кротов. Він, здається, взагалі в житті ніколи ніде не працював. З 16 років він подорожував ще по Союзу електричками. Він каже, я сідав, там від контролю ховався, квиточків не було. І каже, зрозумів, що можна електричку доїхати в кінець і кінцеву зупинку пересісти на іншу і поїхати далі. Зараз йому вже десь біля 40, за 40 я навіть сказав років, не пам'ятаю, скільки він вже побував. Більше як 150, це вже з країн 190 побував. Ого. Він написав купу книжок. Його книжка про автостоп, як подорожувати автостопом, розписано це, скажімо так, серед автостопчиків Біблія своєрідна. Угу. Дуже дієві, дуже практичні, дуже все цікаво розписано. Є такий в Росії ще мандрівник Валерій Шанін, той знімає дуже цікаві фільми по туристичних маршрутах, європейських, світових. Теж розповідає, як ходити. Куди йти, як заробляти на подорожах. Якщо брати Україну, є такий харківський сайт, не знаю, чи правильно я по-англійськи скажу його назву, Findway. Вони організовують вже декілька років на Медфест в Харкові в серпні проходить. Це збираються, теж з'їжджаються мандрівники. На рахунок, на кшталт нашого Бандерштату, в Луцьку, тільки де приїжджають мандрівники, живуть в наметах. Декілька днів спілкуються. Вони теж на цьому своєму сайті вони розписують, показують цікаві місця в Україні, куди поїхати, як поїхати, всякі заброшки, в них поділено все там є. Закинуті об'єкти, сакральні об'єкти, просто природа цікава, просто міста. І там ну, багато на сайті путівників є. Є така група про походи називається. Це хлопець з дівчиною, ну, чоловік з дружиною, я так розумію, ведуть її, в них в Ютубі теж багато роліків є. Це хто хоче собі підібрати спорядження, у них по спорядженню дуже класні відео, дуже все вони гарно розказують, показують, там експерименти ставлять. Навіть там беруть сучасні якісь рюкзаки, ріжуть їх, там беруть з різних рюкзаків тканину і там... Перевіряють на розрив її, там, іноді всякі такі от речі. Там газові пальники розрізають, щоб показати, яка його будова, чому він зимою не підходить, а літом підходить і навпаки, і так далі. Угу. Тобто є багато інформації, ну, але, певно, ті, що народжуються мандрівниками, починають отак от, без, спонтанно, без досвіду, без практики. І, я кажу, взагалі, перший похід пішов без намета, без спальника, без корімата, але з перною лопаткою. А вдруг медведі на березі стріляють ну, біля Луцька. Ну тут же вони ж бігають просто табунами. Ще згадаю, такий в Луцьку є мандрівник, фотограф Сергій Палько. У нього дуже гарні фотографії він робить. В 97-му році він поїхав на Кавказ велосипедом Україна. Тобто це без передач, старий, важкий. Ну це я знаю. В нього не було намета, було кусок плівки.
не було спальника, було старе одіяло, якась там кружка, не було велосумок модних, шнурком прив'язано, це все було з мотузкою до багажника, це рюкзак, і він так їхав. Здається, 6 тисяч кілометрів він проїхав, 3 місяці. Це в гори на такому велосипеді. Тобто, якщо в людини є бажання, ну добре, якщо є тебе гроші, можна купити спорядження, воно полегшує, набагато краще, тепліше. Але якщо є бажання, це все не важливо. Головне бажання. Як ті хлопці, про яких ви говорили, до речі, які там мали декілька сигарок на двох і пішли в Львів. Да? Ну це кажу просто, кілька цигарок на двох, жодної копійки на кармані, але Львів підкорили. Ну знаєте, з таких от мандрівників українських відомих, то я от пригадую з такого молодого покоління, думаю, ви чули, Орест Зуб такий. Да, от він надзвичайно цікаві в нього на його YouTube-каналі відео, власне, з його подорожі. В нього мета максимальну кількість країн за своє життя відвідати. Тобто людина паралельно веде і бізнес вдалий, і мандрує, розповідає. Дуже цікаво, це і можна і в нас подивитися, в наших ефірах ми демонструємо ці подорожі. Ну і, власне, на його YouTube-каналі. Ну от... А от, крім того товариша, з яким ви вперше в 29 років помандрували, який вас пристрастив до риболовлі і потім уже мандри, ще багато таких однодумців, як ви? Не скажу, що багато, але вони перевірені. Угу. Перевірені часом, холодом, зливами. Скажіть, будь ласка, ну от перший похід був у вас. Далі ви, я так розумію, запланували кудись вже ризикнути далі. Рвануть, як кажуть. Да. Що це була за мандрівка? От така от, можливо, це не друга, можливо, третя, чи якась там порахунка, на яку ви вже готувалися так от. Підбирали спорядження і, ну, така вже. Зараз важко сказати. Все змішалося. Прямо так вже почав я підбирати спорядження. Старий став лінивий, захотілося комфорту в подорожах. Ну, років 2-3, напевно, я почав підбирати вже так спорядження більш детально, краще, тепліше, зручніше. Перші взагалі 2 роки я ходив, так, як кажуть, нелегке. Аптечка, фляга з водою, кружка, ніж, армійська плащ-палатка. Я спав під човном, в очереті, в соломі, на сіні, де я тільки не спав. Де найзручніше спати? По-різному. Під човном було добре, пісок був теплий. Це влітку, так? Влітку. Дощ ішов, але човен води не пропускав. Запам'яталося так. Щось була така мрія. У мене взагалі такі мрії, такі люди там мріють там, поїхати там, в Єгипет, машину купити плазму велику. У мене була мрія поспати під човном. Класно. Одна з таких шалених мрій, таких багато. Що зараз більше нічого не пригадується, а так була і здійснилася поспати під човном. А от ви сказали, аптечка. А що входить в аптечку мандрівника? Кожного по-різному. Ну, а от для вас обов'язково що має бути? Ну, елементарні таблетки, там, обезболюючі, жаропонижаючі, від діареї, від, ну, скажімо так, лівоміцетин, якщо брати мене, лівоміцетин, вугілля активоване, аналгін, цитрамон, парацетамол, кетанов. Стрептоцит. Стрептоцитом добре, якщо роздушити його, засипати рани, якщо які відкриті. Ну, здається, все. Ну, це таке, це їх стільки є в Ютубі, хто таким зацікавиться, стільки є версій, теорій, як збирати аптечки. Там в людей є такі аптечки, як пів мого рюкзака. Там вони собі носять... Невідомо, куди вони йдуть, подорож лікуватись. Так, носять спорядження, що там операцію можна в польових умовах робити. І, в принципі, я колись теж так робив, але потім зрозумів, ну, толку, що в мене є такі скальпелі, якісь там шприцеви, я не вмію ним користуватися. Ну, да. Для чого носити лишнього? Да, тобто, і це... зашивати себе не рекомендовано в польових умовах. Так, навіть тобто... елементарне таке здавалося б, що... Ну, я колись розсік пальця в горах впав і склеїв його собі суперклеєм. До речі, це оце практика навіть військ спецпризначення. Я читав, в В'єтнамі так робили, клеїли суперклеєм. Да, ну і в нас, наприклад, наскільки я пам'ятаю, навіть був медичний клей ПВА, так званий. Він клей подається. О, тобто їм можна клеїти, але знаю, що не гребують будь-якими клеями, тобто можна себе склеїти при необхідності без проблем. Да, ця штука мені знайома.
Ну, мені здається, що якщо людина вирішила мандрувати і почати це з України, чомусь мені так підказує, що перше, що на думку спадає, це, звичайно, Карпати. Ну, це знову ж таки на рівні стереотипу працює це. Мені волиняни, ну, от щось більше нічого не приходить, скажу так, от відверто на думку. Що для вас було от цікавим першим побачити таким, знаєте, ну, за межами міста Луцька? Не лише стир і хріники. Карпати теж були цікаві. Та Полісся у нас дуже цікаве. У нас дуже багато. Угу. У нас 320 чимось озер на Волині тільки. Скількось там 100 чимось річок. Озера дуже є такі, що в лісі зарослі, що про них навіть мало хто знає. Ви були, бували біля таких так, озер? Так, да? Бував, бував. А десь, якщо не секрет, десь тут поруч найближче якесь? Є в Турійському районі таке озеро Микиштет. Ух ти, яка назва. Так, назва дуже цікава, а там поряд село Сушибаба. Ну, якщо Сушибаба, це ще зрозуміло, а от Микиштет – це якесь тюркського походження. Шукав я в інтернеті те, чому так називається, шукав, чому називається село Сушибаба, нічого я цікаво, взагалі нічого інформації ніякої не знайшов, не знаю. А місцеві нічого не розповідали? Ні, місцеві не розповідали. Справа в тому, що в селах старших людей мало залишилося, які це знали, яким це цікаво було. Угу. Молодь зараз в селах не цікаво. Їх питаєш під боком те, що є, то я по карті краще знаю. Вони знають дорогу в магазин, на найближче озеро, якщо таке є, там десь якась в кущах лавка посидіти, все. Якщо вони в селі ще залишилися, якщо вони ще не виїхали. Угу. Тобто... А от це озеро, це Микиштет, воно живе? Так. Да? Тобто там і риба є якась? Є риба, там навколо ліс, дуже маленький. Це воно ходить, може чули, є таке Озерянське намисто. Це група озер, 12 озер є. Найбільше в селі Озеряни, угу. Турійський район. Там розкидано навколо Озерян, по лісах, по болотах 12 озер. Ну є такі, на які не варто заходити, тому що підходиш, на очеретам заросло, навіть води не видно. Угу. От. Є дуже такі цікаві, є дуже гарні. Там поряд пісочне ще озеро. Одне з семи, здається, нас на Волині, аж сім, здається, пісочних є. Цікаво. Я собі навіть, ну, для мене взагалі така картинка. Я мрію потрапити на лісове озеро. От саме я, от, мені уява малює, як воно мало б виглядати. І це, ну, дійсно, це щось таке фантастичне. Якщо трошки далі є таке озеро Засвіцьке. Всі знають Нобель, а там все на всього від 2 кілометрах від Нобеля є озеро Засвіцьке. Воно в лісі, воно набагато менше, воно спокійніше, бо всі йдуть на Нобель. Uh-huh. А туди ходять тільки місцеві, і то на вихідні, або на свято. То людей мало, з наметами, тихо, спокійно, теж ліс кругом, дуже чиста вода, дуже гарна. Uh-huh. Ну, у нас є можливість подивитися фото з ваших мандрівок, тому що, ну, які мандри, якщо їх, ну, бачите, змішуються в пам'яті одне, друге, третє, а от коли є світлинки, то це вже простіше. Давайте подивимося, і я попрошу, щоб ви прокоментували. Так, ну, власне, давайте розпочнемо з цих от печер. Це грот Прийма. Стоянка, ну, там розкопали археологи стоянку неандертальця. Ого. Скількись там тисяч років назад. Вона знаходиться, є таке село Миколаїв-Дністровський на Львівщині. Ого. Серед лісу знаходиться такий от грот Прийма. Урочище Прийма ще його називають. Знайти дуже важко, вказівників ніяких немає. Я повз нього проходив, стежка майже непомітна, заросла кропивою, купа кліщів, комарів, будь-які. Я проходив повз неї раз 5. Поки не зустрів лісників, вони мене машиною підвезли. Ага. Тому що, ну, знайти було... Нереально, так? Да? Я думав, буде якась стежка, щось таке, прийшов його, ну, немає, ліс кругом. І зарослі такі вище мого росту кропива. Це з цього ж гроту, так? Так, це з цього ж гроту. Це одна, до речі, з проблем. В Україні дуже є багато дуже гарних, цікавих місць, але про них мало хто знає. Якщо знаєш, то їх знайти дуже важко. Так. Це Розгірче село, там є джерело, з якого вони... Тече вода, а верх горить вогонь. А вода виходить... Да. Я думав, це хмарка така. А це вогонь? Так. Угу. Ну, взагалі в Розгірчі їдуть там скельний монастир. Один з найдавніших, здається, в Україні, дуже красивий. Ну, він такий вже, якби, можна сказати, зруйнований, але дуже цікавий. Це теж вже Карпати починаються, але ще Львівська область, це княжі скелі так звані. Це знову ж. Трошечки ближче.
Це так само, так? Княжі скелі? Так, це ж саме так, Княжі скелі. Це виходить ліс, гора, і такі камені виходять з гори. Я десь писав, здається, розповідь написав, що камені велетні вийшли з лісу напитися води з річки Стрий. Угу. Це вокзал. У мене ще одне з моїх таких є захоплень фотографувати вокзали, вокзали старі. Старі вокзали, будиночки, тому що колись як будувалася залізниця, там через якусь певну відстань були побудовані будинки для працівників цієї залізниці. І вони там жили, працювали, а зараз вже таких спеціальностей, напевно, немає. Там всякі стрілочники, обходчики. Ну, все автоматизовано. Все автоматизовано. Старше покоління вмерло, молодше виїхало в місто, будинки стоять порожні і розвалюються потихеньку. Вони дуже мальовничі, дуже гарні. Ці будинки чомусь мені подобаються. От в Клевані, до речі, поряд є ще вокзал, дерев'яний, побудований за часів Російської імперії. Не знаю, чи правда, хтось розказував ці ж Клевані, що був генерал-губернатором з Росії, з Архангельська, здається, там, де дуже ці по дереву майстри. Uh-huh. І він привіз їх в Клевані, вони побудували цей залізничний вокзал. Ну, він вже зараз новий є, працює, але цей стоїть поряд з новим вокзалом, uh-huh. дерев'яний, він ще зберігся. І в Клевані є поряд з залізницею, з вокзалом декілька будинків в такому стилі побудовано. Uh-huh. Такі різні російські, вся різьба все таке зроблено. Uh-huh. Кругляка. Нічого собі. От є таке село Брани, теж на Волині, це вже як їхати на Львів. Одне з останніх сіл Волинської області, там теж дуже красивий вокзал. Десь він зазвичай на фотографіях буде, якщо ми дійдемо до них. От. Так, ну давайте ще подивимось природи трішечки. Це теж Карпати початок, ще Львівська область, Колівські Безкиди. Це йшов на гору Параска, така гора є. Mm-hmm. Параска, Парашка ще, одна з нас неї декілька є. Кажуть, з неї в ясну погоду видно Львів. Це 90 mm-hmm. кілометрів по прямій. Правда, на гору я не піднявся. У мене була мета дойти до цього водоспада, це водоспад Гуркало. Mm-hmm. От, теж вказівників були, і баси пропали. І я його прийшов, кажуть, треба, ну, потім мені говорили, треба орієнтуватися на звук, але там все так гуркотало, я, ну, дійсно не чув, де він є. Я його прийшов і майже виліз на гору, трошки травмувався, це коли я розказував, коли суперклеєм пальця клеїв. Потім, коли собі вже спустився вниз біля води, надавав допомогу, побачив кубку фіолетову, як потім виявилося, це медведя послід. Ага. Ще й з медведем, можливо, міг би зустрітися. Потім мені пастухи кажуть, ти здурів, хлопці. Тут ніхто цією стежкою не ходить, тільки медведі й кабани. Тут, каже, на цю гору друга стежка є. А, на тварину тропу вийшли? На щось таке, так. Дуже важко було йти. Ну, якби я не планував йти, я йшов до цього водоспаду, але його проминув, потім до нього повернувся. Я, до речі, хочу от нашим телеглядачам, хто ще планує десь помандрувати, от... От якось ці от світлини цього водоспаду надзвичайно теплі мені в плані тому, що ми з родиною також перша поїздка наша в Карпати була. Ми були в Івано-Франківська область, населений пункт називається Миколчин. Угу. От оце там якраз поруч Гук водоспад, гора Хом'як. Так. Там же ж поруч. І от якщо ви потрапите туди, я дуже рекомендую. Коли йтимете на водоспад Гук, ні в якому випадку не їдьте туди машиною. Там можна доїхати автомобілем без проблем. Там буквально трошечки більше як 4 кілометри, здається, пройтися вгору. Там не крутий підйом абсолютно, це не буде на якимось навантаженням страшним на спину, тому що цивілізація, в принципі, там недалеко є. По-перше, ви, ідучи до водоспаду, ви обов'язково пройдете через підвісний міст. Угу. Повірте, здавалося, міст невисокий, але коли виходиш на нього, він починає гойдатися. Не кожен, навіть самий сміливець, от переборив собі от цей страх, тому що ми ходили мало не щодня, але так і не змогли до нього звикнути. І, власне, коли ми йшли до водоспаду Гук,
то коли підніматись по праву руку, там теж є от гірська лісна річка. До речі, там ліс, щоб ви уявляли, на Волині у нас таких лісів немає, в принципі, тому що кучність дерев там така, що я в одному місці мені вдалося перейти через, здається, це пруд. Якраз тече, тому що там через Миколичин також пруд іде. Ну, попри мої габарити такі немаленькі, там між дерева так щільно стоять, що там ну, нереально між ними пройти. І от оце, коли ти піднімаєшся, це постійний шум води поруч. І ти бачиш цю воду. Можна її сміливо пити, це абсолютно чиста вода, не застояна, смачна. Прохолодна, і кажу, якщо буде така можливість, скористайтеся нею. Забудьте про автомобіль, залиште його десь біля котеджу, пройдіться пішки. Так само там поруч же ж починається якраз дорога одна, оце от іде на водоспад Гук, і поруч дорога піднімає, іде підйом на гору Хом'як. Ну, не встигли ми піднятися, тому що ми також відмовилися від якихось мап. З родиною, моєму синові тоді було років чи 9, чи 10, от не пам'ятаю, в такому віці. І ми так от на свій ризик вирішили без мап піднятись. І якось ми навіть, ну це наш був промах такий, не дивилися навіть на вказівники, яких, в принципі, там не дуже багато, але вони є. І ми десь хвилин 40 пройшли, ми зрозуміли, що ми трішечки не туди звернули, і ми йдемо навколо Хом'яка, але не наверх. Ну, тому довелося вернутись назад, але повірте, якщо ви бажаєте побачити цікаву, гарну природу, і навіть трішечки бажаєте отримати гострих відчуттів і дозу адреналіну, пройдіться тудою, коли просто ви, хто цього не бачив, це дуже складно словами передати, коли ви йдете по стежці, купа дерев, але вони всі ростуть на такому схилі, який майже ну, вертикальний. І ось воно тут, от, туди дивишся, і вже якийсь холодочок такий всередині є. Але це, повірте, це того варте. Я переконаний, що приїхавши один раз в Карпати, ви або в них закохаєтесь на все життя, або вони просто вам не зайдуть. Ну, в більшості випадків це кохання з першого кроку, погляду, не знаю, в подиху. От приблизно саме так. От. Де ви в Карпатах довелося побувати, наприклад? В Карпатах. От саме таке, знаєте, місцина, яка, можливо, запам'яталась, можливо, якась цікава історія була з Карпат. Мені дуже подобається Прикарпаття, тому що гори більш лісами покриті. Так. Такі вони мені більш подобаються. Це, ну, це якраз стартує з Івано-Франківщини, Львівщини. Так. Є таке село Уриці, до речі, якраз з цього села фотографія. Там є музей непотреби, так званий. Тобто жителька села в столітній хаті зібрала односельців речі, які вони повикидали по суті. І зробила в приміщенні поряд з старими речами стоять сучасні речі. Тобто стоять жорна, які ми робили муку, а поряд стоїть міксер і мука в пакетах. Там зібрані в музеї фотографії. І в цьому селі є так звана, ну, дуже така відома фортеця давньоруська Тустань, ну, залишки фортеця зруйнована. От, дуже там красива місцевість, ростуть ялини, і між ялинами такі гостроверхі скелі виглядають, що так, якщо сутінки, то не зрозумієш, чи це скеля, чи це дерево. Дуже мені ця місцевість подобається. Цікава історія була, як я йшов з товаришем, теж один товариш мене запросив, їдемо в гори, ми поїхали. По суті, такий перший був мій серйозний похід в гори. Ми йшли, піднімалися на Піпіван Чорногірський з села Зелене і йшли по Чорногірському хребту до Говерли. Це був серпень, я виїжджав з Луцька, було плюс 34 в Луцьку. В Франківськ ми приїхали, вже було плюс 12. Перша ніч на Піпівані – мінус 3 ми ночували. Ну, це для Карпат це нормально. Ну да. Але ще весь підйом на гору ми йшли, був дощ. А з 34, коли я приїхав в 12, мені було холодно, я Франківську навдягав весь одяг, який на мені був, ну, в мене був. Коли на гору я йшов, я полінувався його зняти. Я знав це, що так не можна робити, думаю, не зима, морозу ж немає, якби, ну, не замерзну. Полінувався його зняти, я був весь мокрий, зверху дощ, і мінус 3, було так досить екстремально.
Але в цій подорожі ми познайомилися з вже друзями з Сум, завдяки яким потім народилася поліська туристична стежина. Це маршрут, який я розробив, сам придумав, який ми двічі прийшли. Це по найкращих, на мою думку, більшості найкращих озер Волині і Рівненщини. Uh-huh. Дуже багато там цікавих об'єктів, відомі і не дуже гарні озера. Найдовша, цей маршрут проходить найдовша діюча з України залізниця, Антонівка Зарічне, найдовша діюча в Європі, 106 кілометрів. На Рівенщині вона. Uh-huh. Вона проходить через безліч місточків дерев'яних таких, мальовничих, через річки, якісь потічки. І один з найбільших міст з дерев'яними опорами, це теж найбільший діючий в Європі міст з дерев'яними опорами. Залізниця. Через річку Стир, так, по якому проходить ця залізниця. Ого! Це все в нас сусідній Рівненщині, так? Так, воно? Так, так. До речі, я так от не сказав нашим телеглядачам, що Олександра ще є одне хобі, крім того, що він мандрує, він створює туристичні маршрути, які власне і є оригінальними, які ви не знайдете на пропонованих інших якихось турагентствами чи чимось подібним. А що вас надихнуло на розробку цих туристичних маршрутів? І, власне, як відбувається створення? Тобто, обирається якась локація, наскільки вона зручна, комфортна, чи як це відбувається? Нічого не надихнуло насправді. Ага. Просто коли починав ходити, не було досвіду, не знав, що десь в когось можна запитати. Та інтернет тоді ще так не сильно був, якби розвинуто це було. Тому, як то кажуть, методом научного тика брав десь там, почув, кудись де йшов, якби в якихось старих топографічних картах десь там з інтернету скачувались. А потім так зрозумів, що коли вже дізнався, що можна скупити путівники, десь в інтернеті скачати якісь чиїсь маршрути, ну, своїми цікавіше. По чиїхось слідах не цікавити. Ну, і так, так повторювати. Тоді вже прийшло натхнення самому придумувати, не йти по чиїхось стопах, а самому придумати об'єкти, вибрати цікаві маршрути. Ну, я така людина, скажімо, специфічна, можна сказати. Я багато чого мені не подобається, що туристи дивляться. Скажімо так, я музеїв не люблю. Uh-huh. Не знаю, ну, музей, дай музей, ну, краєзнавчі, там якісь ложки, саблі козацькі, стара зброя. Воно схоже. Ну, не схоже, якби, але ну, не знаю, не цікаві мені музеї. А є таке, що, наприклад, інші не цікаво, ті ж старі вокзали, там ніхто на них уваги не звертає, я їх фотографую, щось я їх люблю. Якісь водонапірні башти, угу. Муровані старі теж мені подобаються такі. От я можу йти 10 кілометрів в бік з маршруту до водонапірної башти. Просто, от, щоб її побачити. Просто, щоб її побачити. Так не кожен турист піде. От кожному туристу треба, щоб був, як мій один товариш каже, в кінці ах. Атомний вибух, щось таке незвичне, таке, як Ейфелева вежа, якийсь там Ніагарський водоспад, щось таке. Ну, таких насправді місць в світі, ну, там, хай тисяча набереться, їх за, в принципі, при наявності грошей за декілька років можна літаком облетіти всі. Такі місця. От такі місця десь завернути в бік, які, ну, водонапорна башта, нікому не цікава, мені цікаво. Тому і маршрути я розробляю сам, тому що вони такі мене досить специфічні, не кожен туди піде. От. І взагалі в мене, скажімо так, мрія така є, ну, треба нам через далеко, що в світі, в Європі дуже багато туристичних стежок, і вони дуже популярні. Угу. Надзвичайно популярні. В Америці там взагалі кожен хлопець та й дівчина в 18 років, якби у них вважається, це дуже добре. Показник пройтися по якійсь з туристичних стежок. Ага. Ну, і до слова, в Америці вони найдовші, там 6 тисяч кілометрів, 3 тисячі кілометрів, ого. Тисяча кілометрів. І вони йдуть 18, ну це не всі, але більшість йдуть там 18 років, коли виповнюється по маршруту йдуть, і потім 50 років, коли там вже такі ага. старенькі. Тобто це під дату, да, якусь да. саме? От. І йдуть це в них, як от нас було за Союзу в армії відслужити, угу. то в них так пройтися по цьому маршруту. От, і в них це дуже розвинено, в них є в США ціла національна служба туристичних шляхів. Там волонтери стежки прокладають, вказівники ставлять. Є такі маршрути, на яких води немає. Це люди, які живуть поруч, але поруч це 300 кілометрів. За свій кошт привозять воду в бочках, там залишають для людей, які будуть йти по цих маршрутах, їжу залишають, привозять просто для людей. В Ізраїлі є така, є надзвичайно популярна в них і відома Швіль Ізраїля. Національна, можна сказати, тропа, яка йде по всіх цікавих місцях, і в них теж вважається якби великим показником mm-hmm. пройтися по цій стежці. В Україні, крім Карпат, майже немає нічого. Немає, так. Немає майже. Ну, дуже зараз починається зроджуватися
починає з'являтися, але дуже мало. Дуже мало. І в мене взагалі є така мрія, що колись в Україні будуть такі маршрути. І, можливо, один із тих, які я розробив, колись теж будуть люди по ньому ходити. Тому що у нас дуже багато є гарних місць, але про них, як я вже говорив, мало знають. Вони занепадають, ніхто за ними не доглядає. І, на жаль, якщо років 10 пройде, ситуація не зміниться, багато місць таких вже не буде. Вже не буде, вже не що буде. Застати. Так. От є такий Невицький замок, дуже красивий в горах на в Закарпатті. Я був там в 17-му році, здається. Перший раз. Там ще був на замку дах. Він такий схожий чимось на... Ну, принаймні, одна з його башт, веж схожа на вежу замку Люберта нашого. Угу. З таким дерев'яним дахом, чотирьохскатним. Я був в 17-му році, цей дах ще був. В минулому році його вже не було, він вже впав. Руйнується, ніхто за цим не слідкує. Абсолютно. Ну, взяти Олико поряд теж. Ну, да. Палац. Далеко ходити не треба. Палац в Клевані ще ближче. Теж палац Радзивилів, здається, Чорторийських був. Теж завалюється, стоїть. Тараканівський той же форт. Таких об'єктів дуже багато. Треба... Ну, я от пригадую, як я вперше потрапив, це був 2010 рік. Я в Тараканівський форт вперше приїхав. Я просто не очікував, що на території Великої Волині, да, тут у нас поруч, ну, до години їзди машиною, це так, повільно їхавши, можна потрапити, просто випасти із сьогодення, з сучасності, і от просто побачити і відчути масштаби і могутність усьої фортеці. Словами це теж, жодні світлини цього не передадуть, не перекажуть. Це навіть відео якісно цього не передасть. Це треба туди приїхати і це відчути. От це от місце, де зупинився час. Да, там навіть не дивлячись на ті надписи на стінах, які там є. Ну там, ну це таке. Я навіть сміливо можу сказати, що якась навіть і містична ця місцина така, тому що там і місцеві можуть порозказати трішечки про це місце. Там навіть я пригадую, що за часів, здається, Союзу в Тараканівському форті, тому що там і під землею, і кажуть, є поверхи, але вони всі залиті. Ось, і хотіли використовувати цей форт під склад НЗ, тобто консерви, да, всяке було, і, здавалося б, герметичні консерви, вони там псуються просто, вони не витримують. Ну, кажуть, вологість висока. Да, висока вологість, яким чином це, ну, от, дивно, ну, це не тут ніякої містики в цьому нема, тут елементарні там закони природи, але... Штука дуже цікава. Я пам'ятаю, що тоді, в принципі, було дуже складно до нього підійти, тому що вхід, з якого ми заїжджали, він був борщівником зарослий повністю. Але, кажуть, зараз його розчистили, і там, в принципі, можна втрапити туди, і таке місце, в яке потрапляють люди. І там, в принципі, ж недалеко цей тунель закоханих чи кохання. Кохання. Да. От, в принципі. В якійсь мірі, не зовсім. Тунель, ну, кохання, це як по Рівненській трасі. Да, ну, це не там, але туди далеко, там їхати не треба. Це якщо тобто, їхати на Олеський замок чи Тодорецький замок, це по тій дорозі можна їхати в Тараканів. Там же Дубнівська фортеця, теж це все по дорозі. Так що там от, цю локацію можна собі взяти, от, подивитися, як на мене. Ну, Клевань ще цікавий. Ближче, і Клевань там, і костел дуже цікавий, дуже гарний, через недалеко від палацу. Це в якому колись і в тому там і здається, що училище ПТУ було, було так, да. так. З нього теж дуже гарні краєвиди відкриваються. І палац, і костел, і тунель кохання, і вапняний кар'єр. Теж з нього дуже гарні краєвиди на дорогу, яка йде. Ну, Луцьк-Рівне, Луцьк-Київ, ця дорога, дуже гарні краєвиди з цього вапняного кар'єру. Там же є дубовий парк, якісь там більше як 100 років дуби в тій же Клевані. Ну і той же дерев'яний вокзал поруч з таким вокзалом. Так, імперський ще. Так. Олександре, є у нас і відео, ви принесли, я так розумію, це один з ваших маршрутів, чи це просто це один з ваших маршрутів? Це один маршрутів? З таких, якби, які найбільше я розвинув на даний момент, давайте який трішки... Поліська туристична стежина. Ні, давайте ми все-таки подивимося, а потім уже прокоментуємо, так? Так що, шановні телеглядачі, запасайтеся, як кажуть, попкорном. Кілька хвилин цікавого відео мандрівки зараз в ефірі громадського інтерактивного телебачення. Ну що ж, тоді поїхали.
поранений. Злечу до неба, потух гіркий полин, стрілою з неба. Проклинаючи тих, хто в лісі є, в нашому полі звели стіну, а я дайтеся з русалками на вербі і за шеретом гомоніти у журбі. Нам вітер залітає слід, і в добру путь ведуть сонце і зоря. Коли почуєш пісню з поля, то я. Друг, лучше нових двох, все. Ну, чесно, ми хоч і нові, але хотілося б, щоб і далі так от тусили, щоб коли там сіли такі матьори, і нових інтегрували. Взагалі, реально, спасибо. Ми всі різні, на самом деле різні всі. Ванька, Віталій, всі різні, до Славіка. Ну, і у нас є багато спільного. І от хотілося б, щоб це спільне було двигателем, а різне, щоб оставалося, тоді воно буде цікавіше общатися з кожним разом. Типа, наш, ну що у тебе там, ну, через 10 років, так, і там. Да не, давайте за вот это. И, ну, и Саньку огромное спасибо, Саня. Ты открыл для нас новый горизонт. Что такое? Ну, за вас. Ну, по-моему, каждая справа действия робилася с любовью. И чтоб вся справа так уж, ну, по-дальшему была. И в добрый путь ведут солнце и зоря. Коли ты чуешь песню с поля, чати з мавками світанок, пройдатися з русалками на вербі і з очеретом гомоні.
власне, Олександре, розказуйте, що це за маршрут, що ми побачили, чи які краєвиди? Маршрут, який я назвав «Поліська туристична стежина», проходить він по 13 дуже мальовничих гарних озерах, було віддано на відео. Також він проходить через село Сваловичі, де ще досі збереглися дахи під очеретом і будинки в такому старому стилі. Через національний природний парк Прип'ять, Стохід. Через такі озера, як Святе, Турське, Радожичі, Чисте, Нобель, Любязь, одне з білих. Білих теж декілька озер є. Точніше, два білих озера. Він захоплює. Також на ньому є, проходить він через найдовша діюча в Європі ускоколійна залізниця, 106 кілометрів. Це ускоколійка, так? Це ускоколійка. Ліси, пісок, озера, комарі, добрі люди. Романтика. Добрі люди. В перший похід ми йшли, не могли ми знайти човна, хто нас перевезе на інший берег. Нам люди допомогли, підняли чоловік з жінкою. Старші люди по телефону підняли пів села на ноги, знайшли нам човна, знайшли нам перевізника. Ну, човнів насправді багато, тільки мало хто дорогу знає. Там такі плавні, що взагалі це там Прип'ять, Стохід, з'єднуються, переплітаються, розходяться. Там, ну. От, на другий рік ми йшли, теж ми до них якби не планували заходити, але так вийшло, що знову випадково до них зайшли. Перший рік ми йшли, нас на конику підвозив місцевий дядько. Наступного року ми йшли, його жінка вже нас теж випадково на цьому ж конику підвозила. Ми підходимо, бачимо, ну ми жінки його не знали, як вона виглядає. Бачимо якийсь коник з ними і питаємо неї, це не Машка коник? Вона каже, так, Машка. Це каже, вас минулого року мій не чоловік, точніше, сусід мій вас підвозив. Дуже добрі люди, допомагають, дорогу показують. Дуже гарні місця, гарна природа мальовнича. І ну, насправді не потрібно навіть кудись далеко їхати. Ну, потрібно за кордон їхати, тому що це новий досвід, нові знання, це мудрість. Ти бачиш поведінку людей, звичаї, їхній світогляд. Але можна і поряд знайти дуже гарні, цікаві місця в тих же Карпатах, на тому ж Поліссі, поряд з Луцьком. І не потрібно чекати, коли ви вийдете на пенсію, коли діти виростуть, коли університет закінчиться, коли гроші з'являться, цього ніколи не буде. Потрібно брати, вставати вже, іти в подорож. Тому що відео, фотографії, книжки, розповіді, це все, ну... Ну це класно, але це не класно, передає. Це не передасть і близько. Це такий був випадок, я лежав в горах один, біля багаття. Зоряне небо, ну я насправді до того, після того, більш такого зоряного неба ніколи не бачив, не знаю, що це таке тоді було. Ну, стільки зірок, ну, можливо, тому що немає поряд штучного освітлення. Тільки вогнище там, ну, точніше, навіть не вогнище, тоді було літо, тепло було, я полив свічку, просто щоб якийсь живий вогонь біля мене був, запалив свічку, вона горіла. І стільки зірок я не бачив ще ніколи. Це така атмосфера, таке, я лежав, я довго не міг заснути. Думаю, я ж втомився, завтра знову багато йти, треба виспатися, я лежу, не можу заснути. Я довго не міг зрозуміти, чому я не можу заснути. І тільки потім я зрозумів, що це така енергетика була. Я за ніч більше сотні нарахував зірок, які впали. Ого. І це не буває, падає зірка так і пролетіла через небо. А буває так летить через все небо, так довго-довго пролітає. Ну, це такі відчуття, і відео не передасть ні ароматів, ні цієї енергетики, ні цих звуків, ні відео, ні фото. Це треба одним словом підніматися і йти в подорож. Є спорядження, нема спорядження, нема спорядження, ближче піти з простішим. Якщо вам це сподобається, я теж йшов з простим спорядженням, можна сказати, навіть без нього йшов. Але мені сподобалось, з'явився досвід, з'явилося нове спорядження, тому що немає сенсу купувати на 20 тисяч гривень на купляти спорядження, і ви сходите в Карпати і скажете, та більш не в бані влазити, по тих каміннях мокнути, холодно, більше не піду. Треба пробувати поряд десь виходити. От ми, до речі, з друзями на минулому тижні далеко, точніше в межах Луцька. Я їх провів по Настирьом, біля Заліва, через Градовий майданчик, у нас такий в Луцьку є на Львівській вулиці, орієнтовно в тій стороні він. Провів по таких місцях, вони побачили такі краєвиди Луцька з таких ракурсів, яких вони ніколи не бачили. Все життя проживши в місті. Все життя проживши в місті. Тобто можна навіть в самому Луцьку пройтися, побачити цікаві ракурси. На самому Луцьку можна подорожувати. І от, до речі, не знаю, можливо, хтось десь побачить цей ефір, почує. Обов'язково. Як, ну, маю на увазі там з якихось туристичних керівників, там, обласної, там, обласних, міських. Один теж мій знайомий мандрівник з Росії,
проклав, розробив в Москві маршрут туристичний «Золоте кільце Москви», який проходить навколо Москви. Ну, там відстань, звісно, більше, там біля сотні кілометрів він. Теж по цікавих місцях, які є безпосередньо в місті, але по околицях міста він проходить. Теж гарні ракурси відкриваються. Чому б такий маршрут не зробити в Луцьку? Теж є гарні місця, гарні ракурси відкриваються на старе місто, на річку. Теж маленький, на 7 кілометрів, це дорога дуже простенька, навіть діти можуть йти. Абсолютно не проблематично пройтися. В принципі, до 2 годин не спішити нікуди, 2 години часу займе. Ми тут цілий день, але ми багато фотографувалися, бо там лебеді, десь. Там щось красиве, там дерева дуже гарні, там якісь краєвиди гарні, ну і пікнік робили. Тобто це дуже гарний відпочинок, як альтернатива. Ну, не знаю, чи повідкривалися зараз вже кінотеатри і тому подібне. Ще не відкрито. Як от зараз трошки погода якби підводить, але в принципі можна зловити якихось півдня, день, вихідний і пройтися, подивитися. Тобто ви впевнені, що і проживаючи все життя в Луцьку, і тут можна для себе відкрити подорожі, так, і нові локації? І так? Це я, люди пішли зі мною теж, які подорожують не один рік, які їздили в товариш. А, був, тобто, в Стреляні його в товариш в Тобольську був. І він, ну, не бачив таких ракурсів тут. Люди, які ходять в походи, в Карпати, все життя якби займаються цим. Ми теж такого були здивовані, що таке в Луцьку можна побачити. Ну що ж, чому б і, шановні телеглядачі, не скористатися порадою нашого гостя Олександра Адиліна, мандрівника зі стажем. Виявляється, що і в нас, не виходячи за межі рідного міста, можна комфортно, нагадаю, що, от, власне, це для початківців буде, хорошим знаком, комфортно подорожувати і відкривати нові місцини. Ну, а хто ж зацікавився і хоче помандрувати по, виходячи за межі рідного міста, можливо, і області, тому прошу, Олександра Адиліна можна знайти і в мережі Facebook, так, і вийти на зв'язок, думаю, що підказати зможете. Так, таким так. Бути своєрідним дороговказом. Так. Дякую вам, що завітали. Було приємно познайомитись. Дякую за мандрівку. Взаємно. І що, тоді до зустрічі в ефірі. Так. Домовились? Домовились. Що, шановні телеглядачі, ось така от у нас вийшла сьогодні мандрівка. Я думаю, що попереду ще маса подібних подорожей.